Валентин – захисник, що поповнив лави 128-ї окремо гірсько-штурмової бригади на початку війни. Чоловік зростав у родині військових, тому спочатку повномасштабного вторгнення не вагався та одразу пішов до війська. У цивільному житті я був будівельником, потім призвався на срочку. Під час срочки почалася війна, я підписав контракт і поїхав на схід. Через те, що в Києві творилося Буча, Ірпінь, було жахливо дивитися на цю картину, тому вирішив. Військовослужбовець воював на найгарячіших напрямках, зокрема Бахмут, Соледар і Запоріжжя, та побачив жах війни на власні очі. Ситуація склалася, коли ми були вже в окопах у росіян, і до нас незамітно підкралися кадирівці на 20 метрів. Ну і тоді друг підійшов, сказав, дай лопату, бо я сі пішов копати. Ну, я пішов дивитися, де лопата стоїть, потім дивлюся якесь тіло. Я підійшов ближче, подивився. Раз подивився, не зрозумів, чи то наш, чи то росіян. Потім подивився, він обертається, в нього біла лента на руці. Ну і, відповідно, почався бій. Бій тривав 3 години. Зато всі в нас живі вийшли. Все добре. Валентин проходив навчання у Великій Британії, яке тривало місяць. Там чоловік засвоював знання розвідки, які потім активно використовував на полі бою. Мене відправили на повищений курс кваліфікації сержантського та старшинського складу. Вчили нас розвіджувані дії, як правильно замаскуватися, як правильно користуватися іноземною зброєю, як правильно підходити до противника, аби не бути заміченим, підходити ближче до окопів, до населених пунктів. Вони пригодилися, вони набагато більше дають і бойового духу, і більше виживаєсть дають. Під час повномасштабного вторгнення чоловік зробив символічне татуювання – портрет козака, у яке вклав особистий сенс. Того, щоб вірити, що в нас український народ чесний, вірний, і ця татуїровка означає, що ми будемо не скорені і скоро переможемо. На поле бою військовослужбовець безстрашно пішов заради батьків та дружини. Каже, вони його найбільша підтримка та опора. Допомагає, бойовий дух піднімає, сім'я, родина. Чоловік наголошує, українцям потрібно вірити у перемогу та робити все можливе для її наближення. Треба вірити, підтримувати військових психологічно, їм там дуже зараз непросто. Саме головне, аби підтримували. Попри всі складнощі, які випали на долю Валентина, чоловік не здається та щиро вірить, що вже зовсім скоро поповнить лави Збройних сил України та відсвяткує таку довгоочікувану перемогу.